Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хочемо показати вам два гарпуни для риболовлі. Один ми вже зібрали для демонстрації його в зібраному вигляді. Вони відрізняються комплектацією. І зараз я вам продемонструю, що саме відрізняється від їхніх комплектацій. Відразу скажу, цей гарпун комплектується ось таким ось чохлом, повнорозмірним, в якого є лямка, для того, щоб повісити його на пояс або нести за ручку. Чохол ми вбираємо і показуємо різницю в комплектації. В цьому гарпуні йде 3 резинки в комплекті, в цій комплектації 2. В цій комплектації йде 3 стріли. Чим відрізняється оця стріла від інших? Має такі додаткові вусики, які при пострілі попаданні в рибу відкриваються і додатково фіксуються помимо цього гачка. Також вони відрізняються лазерами, відрізняються катушками. Яка різниця в катушках? Тут йде цільнометалева катушка з металевим механізмом. Ручка натяжіння ліски перекидується на дві сторони, під праву, під ліву руку. В цій комплектації катушка йде пластикова, з металевим також механізмом, але ручка не перекидується, вона тільки на одній стороні, під ліву руку йде. Також по лазерам. Лазер, відразу покажу вам, кріпиться біля курка на планку. В цій комплектації лазер отакий йде, більш потужніший. Регулюється гвинтами його нахил. В цьому лазері регулюється ось таким шестигранником, який йде в комплекті із двох сторін. Також йде отаке кріплення в цьому лазері, яке регулюється ось таким шестигранником. Далі, із важливих моментів, перед тим, як зробити постріл, ліску ми заводимо спочатку через оцей ось отвір, потім уже ми кріпимо його до стріли. Кріпимо ми стрілу як? Ми не кріпимо напряму до стріли. Із досвіду рибалок треба зробити тут із якоїсь капронової нитки додаткове кільце. І саме за це кільце із нитки кріпити саму ліску для того, щоб не втрачати стріли. Стріли додатково можна докупити, якщо ви втратили її. Далі, перед пострілом обов'язково нажати оцю треба кнопку, тому що постріл не відбудеться. І також внизу і в тій катушці є фрикціонник. Тепер покажу вам, як збирати. Тут кріплення для катушки таке, як на звичайному спінінгу. Кріпимо катушку знизу. Лазер ми заводимо із цієї сторони, натискаємо курок, заводимо, кріпимо, тут все інтуїтивно зрозуміло. Також маємо в комплекті додатково дві шайби, два гвинта, для того, щоб кріпити оці резинки. Резинки кріпляться ось таким чином. Заводяться вони в оцей отвір. Виходять через цей отвір, чіпляємо отут, зверху затягуємо, підкладаємо шайбу, кріпимо гвинтом. Також оця ось підніжка, вона кріпиться ось сюди, заводиться з двох сторін. Вона тут для того, щоб нам зробити упор, коли ми натягуємо саму резинку. І впиратись треба трошки в сторону, отак, не напроти ноги. Техніка безпеки, тому що можна вистрілити собі в ногу і буде дуже неприємно. Ось такі, друзі, два варіанти є. Посилання я вам залишу в описі. Переходьте. Всім дякую за перегляд. І забув ще сказати, додатково в комплекті, в цій комплектації є ось такий шнур, який хлопці витягували рибу в 15 кілограм. Оцей варіант, він не такий потужний, 7 кілограм також витягували без проблем. Ось такі, друзі, два гарпуни сьогодні були на огляді. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.